одна росіянка написала донос на власного сина через те, що він не хотів служити в армії. Інцидент стався у Москві. Жінка посварилася зі своїм 26-річним сином і доповіла силовикам, що він не служив в армії, і навіть написала на нього якраз оцей офіційний донос Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Тепер конфліктувати зі своєю дитиною їй не доведеться. Можливо, вони навіть ніколи не побачиться. Чи буде йому якесь покарання, чи не буде, це окрема історія, але, в принципі, життя його вже покарало. Він народився в Росії і від такої жінки.